Найбільша танкова битва в історії – це зовсім не зіткнення тисячі бойових машин під російським Курском 43-го, як нам розповідали всі ці роки. Справжня найбільша танкова битва на планеті Земля відбулася на теренах України. Це було фантастичне бойовище 4000 танків, яке ледь не дозволило Гітлеру перемогти СРСР уже в 41-му році. Та була одна людина, яка самотужки змінила хід історії і поплатилась за це. Ми розповімо про героя, який тричі врятував Сталіна, а потім став його найлютішим ворогом. Життя цієї людини як російська рулетка. З кожним наступним колом в барабані більше на одну кулю, і шанси не прострелити собі голову тануть на очах. До німецького вторгнення він був командиром найкращої Червоної армії дивізії і встиг повоювати ще до офіційного початку Другої світової у Китаї. Там він дослужився до головного військового радника при президенті Чан Кайші та був нагороджений китайським орденом Золотого Дракона і радянським орденом Леніна. З початком нацистського вторгнення в СРСР його кинули рятувати Південно-Західний фронт Червоної армії, що прикривав Україну і Кавказ від оточення і розгрому. І він зміг це зробити, попри все. Потім йому наказали не дати німецькій 6-й армії здобувати ці столиць, блискавично взяти Київ. І він затримав нацистів на довгих 2 місяці та навіть успішно контратакував. Він вирвався із київського котла, у якому через прорахунки начальника генштабу Георгія Жукова та керівника ставки Верховного головнокомандування Йосипа Сталіна загинуло мільйонне угруповання Червоної армії. Товариш генерал, ложитесь! І одразу його кинули в нове пекло – рятувати Москву. Тут він утретє здійснив чудо. Зупинив вермахт за 27 кілометрів від столиці СРСР і контратакував. Його фото друкували всі радянські газети і називали одним із рятівників столиці СРСР. Але зрештою у липні 1942-го він, зраджений усіма і вчетверте кинутий у пекло власним командуванням, опинився у глухому Старовірському селі під Ленінградом сам на сам із найнесподіванішим противником – радянським народом. А той, як виявилось, не дуже любить свою владу і охоче видає її представників окупантам. Його звали Андрій Власов. У 41-му році Червона армія не збиралася захищатися, лише атакувати. Одне зі свідчень цього радянських офіцерів забезпечили картами не своїх, а закордонних територій. Парадокс, але нападники вивчили географію СРСР краще за оборонців. Без детальних мап червоні командири часто заводили свої танки в болота, канави або у непролазні хащі. Розташування військ теж дуже красномовне. Начальник радянського генштабу Жуков вивів свої ударні угруповання на Заході на ці виступи – Львівський та Білостоцький, бо звідси наступати зручно. Але першим вдарив нацист. Свої танкові армії, у вермахті їх називали панцергрупами, Гітлер спрямував в основу цих виступів. Мета – оточити радянські Західний і Південно-Західний фронти у пастках, у яких вони вже і так перебували. У Білостоцькому балконі для цього знадобилися 2 панцергрупи – Германа Готта і Гайнца Гудеріана. 2 концентричними ударами вони оточили і знищили цілу групу радянських армій – Західний фронт. Його головнокомандувача, Героя Радянського Союзу Дмитра Павлова, за це розстріляли в Москві за наказом Сталіна. Львівський мішок, як видно на карті, обіцяв ще більше перспективи. Аби його закрити, було достатньо однієї панцергрупи – померанського аристократа Евальда фон Кляйста.
Як тільки німецькі війська перейшли кордон, начальник генштабу Жуков видав 3 абсолютно суперечливих накази. Першим він заборонив військам відстрілюватися. Це називалось не реагувати на провокації. Другим наказом він дозволив відкривати вогонь у відповідь, але заборонив переходити кордон СРСР. А третім наказом він взагалі наказав знищити всі війська нападників і атакувати на їхню територію, і захопити Люблін і Сувалки. Уже наступного дня Жуков вилетів до Тернополя, щоб особисто керувати знищенням противника всіма наявними силами. Він, маючи 3000 танків, атакував приблизно 800 німецьких, набагато слабкіших за рівнем бронювання і озброєння. Однак героєм цієї битви став не він, а геть інша людина. Радянська пропаганда багато десятиліть поширювала міф про найбільшу в історії Курську танкову битву. Бо переможну. Але це неправда. Тоді в бою зійшлося лише 1200 танків. Справжня супербитва відбулася в перші дні війни. У ній з обох боків було задіяно майже 4000 танків. Причому з радянського боку їх було 3000. Уявляєте собі суцільну залізну лавину, здатну знищити все на своєму шляху? Битва тривала з 23 по 30 червня 1941 у трикутнику Дубно-Луцьк-Броди. Величезна кількість радянських військ і танків була розкидана по усій цій території. Їх треба було вивести на рубіж атаки, дочекатись, доки підтягнуть відсталих, підготують і заправлять машини та проведуть розвідку. Але цього часу Жуков їм не давав. Навпаки, гнав уперед під страхом розстрілу. За Жуковим у військах закріпилося прізвисько «Катафалк». Його так прозвали через те, що він досягав своїх перемог не завдяки умінням військовим, а просто кількісно, абсолютно ставлячись до солдат, як до гарматного м'яса. Жуков міг віддати наказ розстріляти без суду і слідства, міг власноруч жорстоко побити людину, а міг навіть дійти до того, що сам дістати револьвер і вистрілити. Якраз. Чого розсілися свині? Чиї ганяють? Хто на штабу? Начальник інженерних військ фронту Благослав якось ввічливо попросив Жукова не лаятися. Гімно місити. А ти чого морду кривиш, інженер? Застрелю. Товариш Жуков, прошу звертатися до мене за уставом і без лайки. Що? Той вихопив маузер. Благославову відповідь схопився за парабелу. Обидва віддавали перевагу трофейній зброї. Чекаю вашого пострілу. Та я тебе знаю, гада! Це був не просто генерал, але генерал інженерних військ. Людина значно освіченіша за звичайного піхотного генерала із розвиненим почуттям власної гідності. Результати командування майбутнього маршала перемоги були плачевні. Наприклад, 8-й мехкорпус за перші 3 дні війни встиг намотати 500 кілометрів по тилових дорогах, де розгубив половину своїх танків і артилерії через поломки, аварії і удари німецької авіації. Це ще до того, як танкісти встигли побачити ворога. Крім того, ситуація весь час змінювалась. Постійно ставалися прориви німецьких військ, а суперечливі накази сипались один за одним. Часто танкові колони не встигали виконати один наказ, як їх розвертали на 180 градусів і кидали у протилежному напрямку, не давши доїхати і зібратись докупи. Так, 32-га танкова дивізія 4-го мехкорпусу за перші кілька днів війни тричі проїжджала Львовом. Туди і назад. Ускладнювало ситуацію і те, що зі Ставки, тобто від Сталіна, війська отримували одні команди. Жуков у штабі фронту віддавав інші. Завтра підеш під трибунал. А найсміливіші командувачі армій на місцях часто приймали свої власні рішення. Нещирного удару радянської танкової лавини так і не сталося. Натомість була маса різнонаправлених і нескоординованих атак. Дивізіями корпусам не давали часу зібрати свої величезні сили, розтягнуті у довгих колонах та нечисленних трасах.
Тому у бій їх кидали ледве не поодинці, прямо з маршу. Щойно ті діставалися місця битви. Навіть коли командирам вдавалося виконувати наказ, це в результаті оберталося ще більшими проблемами. Так, замість 5 корпусів, тільки один виконав наказ і дійшов до Дубну. В результаті, через те, що один замість 5, він був там розгромлений, і весь фронт, замість того, щоб наступати до Любліна, відкочувався стрімко назад до Києва. В одному з боїв у полон потрапив навіть син Сталіна – Яків Джугашвілі. Ситуація могла би бути ще гіршою, якби не вміле командування головного героя цієї історії. Саме тут, в повному хаосі прикордонної битви, зійшла зоря нашого героя. Того самого лицаря Золотого Дракона, якому доля віщувала рятувати Сталіна. А потім стати його найбільшим ворогом. Йдеться про командувача 4-го мехкорпусу Андрія Власова. У перші ж дні війни Власов висунувся до кордону. «23 червня бойова група його корпусу провела свій перший танковий бій. Саме тут він показав, на що здатна радянська техніка під розумним керівництвом. Його бійці знищили 18 німецьких танків і 15 протитанкових гармат, втративши лише 11 своїх машин». А потім Власов отримав наказ Жукова відвести основні сили свого корпусу для удару на Дубно. Розуміючи безглуздість такого кроку, генерал просто проігнорував начальника, попри ризик бути розстріляним. Він продовжував стримувати ворога під Львовом і цим врятував від оточення усю 6-ту армію, приречену на загибель у львівському мішку. Операцію його корпусу під час прикордонної битви вивчатимуть курсанти радянських військових академій. От тільки прізвища командира їм не казатимуть. Під Радеховом він загальмував переможний марш 11-ї танкової дивізії Вермахту, яка доти не зустрічала організованого опору. Далі дивізії і бойові групи Власова металися по всьому фронту, що розвалювався на очах. 24 червня корпус Власова вибив німецьку 71-ту піхотну дивізію з Немирова. Танкісти зазнали тяжких втрат, але німецький наступ тут затримався на кілька днів. Надвечір 25 червня танки Власова вдарили по 49-му корпусу Вермахту, який наступав на Львів. Після цього одну із німецьких дивізій, 68-му піхотну, довелось виводити в тил на переформування. Удар на Краковець був менш успішним, але дозволив Власову організувати оборону Львова. Із обороною Власов упорався блискуче. Завдаючи різких контрударів, нищачи ворожі штаби з артилерією, він стягнув на себе купу ворожих сил, а потім організовано і стрімко відступив уночі 30 червня. У всьому цьому хаосі перших днів війни єдиною силою, єдиним з'єднанням, яке врятувало врешті-решт залишки Червоної армії від повного розгрому і оточення, був мехкорпус Власова. Він єдиний з усіх командирів зумів зберегти майже половину танків, 40%. Тоді як в інших частинах, в інших корпусах ця кількість дорівнювала 5-10%. І після цього Власов не тільки зумів там стримати німецький наступ, а відійти своїми силами, які залишилися, на нову лінію оборони. Це кордон 39-го року по річці Збруч. Тому на старому кордоні він знову контратакував. Зупинив наступ 16-ї панцердивізії німецького танкового аса Ганса Валентина Хубе. Пройшовся по тилах уже пошарпаної ним 11-ї панцердивізії і зупинив прорив танкового корпусу Вернера Кемпфа під Бердичевом. За наслідками цієї битви Сталін зробив організаційні висновки. 27 генералів було розстріляно.
Жукова усунули з посади начальника генштабу з пониженням до командувача резервного фронту. А от Власова Сталін навпаки підвищив. Йому наказали створити нову армію, 37-му, якій належало рятувати Київ. Насправді ж це був ще один патрон для гри в російську рулетку. Андрій Власов народився 1901 року в Нижньогородській губернії у родині селянина-середняка. До революції вчився у духовній семінарії. Це ріднило його зі Сталіним. Той теж був семінаристом-недоучкою. В армію потрапив за призовом і зробив блискучу кар'єру. Попри те, що до 1931-го не вступав до партії. У 25-річному віці одружився з односельчанкою Анею. За переказами, дуже любив дітей. От тільки власних усе не було. Попри безплідність дружини, Власов з нею не розлучався. Натомість користувався популярністю серед інших жінок. Навіть дружина президента Китайської республіки чомусь подарувала йому на пам'ять дорогий золотий годинник ручної роботи. Чим так запам'ятався Власов першій леді Китаю Сун Мейлін, що вона вирішила додати подарунок від себе особисто – загадка. Недоброзичливці навіть натякають на роман високого і статного полковника з видатною китаянкою. Фронтове кохання – невід'ємна частина кожної війни. Коли люди опиняються на межі загибелі, уявлення про сімейні цінності і межі пристойності блякнуть перед намаганням встигнути пожити, відчути побільше. Армія нацистської Німеччини або бійці не відволікалися на зайві думки, запровадила похідні борделі. А от у Червоній армії такої проблеми, звичайно ж, просто не існувало. Жінок в армії не бракувало, передусім у ролі телефоністок, радисток та воєнфельдшерів. Спілкувалися з ними переважно офіцери. Вони ж могли дати дівчатам якісь обмежені пільги та певну безпеку в умовах війни. За таких умов у радянських штабах масово виникали нерівноправні фронтові романи. Для дівчат, котрі масово ставали об'єктами домагань всевладних в умовах війни, начальників, червоноармійці навіть придумали саркастичну абревіатуру – ППЖ – похідно-польова жінка. Їх навіть представляли до нагород. Найчастіше вручали медаль за бойові заслуги. Бійці, щоправда, тут же перекрутили цю назву на не зовсім пристойно. Уявіть собі ситуацію. Вересень 41-го року, третій місяць війни, нацист наступає на Москву, і дуже ймовірно, що Радянський Союз скоро впаде. Але в цей час у штабах дуже поширене явище, ось ці так звані ППЖ, похідно-польові дружини. З цим намагались боротися. Наприклад, Жуков, який очолював тоді Ленінградський фронт, видає наказ, особливо таємний наказ, з двома нулями про те, що це ганебне явище заполонило всі штаби, і він наказав повністю видалити жінків з усіх штабів. От тільки сам він теж не уник спокуси, і власний наказ геть його не обходив. Ще до війни двоєженство Жукова стало об'єктом розгляду на партійних зборах. Під час війни він завів собі ще одну, третю дружину, похідно-польову, із санітарок. А вже по війні, перебуваючи на адміністративних посадах, Жуков знову порушив власний наказ. Адже маршалу перемоги можна було все. Фронтова подруга в розпал боїв з'явилася і у Андрія Власова. Це була випускниця Харківського мединституту, воєн-лікар Агнеса Подмазенка. Обидвоє були дорослими одруженими людьми. Агнеса навіть мала 5-річного сина Юрія. Із документальних свідчень їхніх стосунків залишилось всього декілька фото і маса листів. Вони спілкувались до кінця, доки не опинились по різні боки лінії фронту. Спочатку Андрієм Власовим вирішили пожертвувати у львівському мішку. Але генерал вижив і врятував вірений йому 4-й мехкорпус разом з усіма оточеними військами.
Минуло кілька місяців, і Власову доручили створити і повести в бій цілу армію, але знову кинули на призволяще. Цього разу ним вирішив пожертвувати сам Йосип Сталін. Коли Андрій Власов із залишками свого мехкорпусу дістався Києва, там розгорталась нова катастрофа. Панцергрупа Кляйста та 6-та армія Вермахту, що мала солідний досвід боїв і почесну назву «здобувачки столиць», прорвались на 30 кілометрів глиб київського укріпрайону. І вийшли вони на околиці української столиці, в Голосіївський ліс. Ну а далі вже Печерськ і центр. Власову наказали із залишків 4-го мехкорпусу, решток гарнізону київського укріпленого району, бійців народного ополчення та зібраних резервів створити боєздатну армію та відстояти Київ. І він майже впорався. Своїми ополченцями і резервістами Власов зумів відкинути нацистів від центру Києва, до якого вони майже дійшли. Але Власов відкинув їх від Печерська. Власов деблокував бункери київського укріпрайону, які продовжували битися в оточенні, і виштовхнув нацистські війська за десятки кілометрів від центру міста. Гітлер розуміє, що наявними силами столицю України не взяти, і всупереч волі генералів робить те, чого хоче Сталін. Відтягує панцергрупу Годеріана з московського напрямку і розвертає її на Україну. Замість того, щоб штурмувати Кремль до настання холодів, швидкий Гайнц кидає свої танки на південь, у тил Південно-Західного фронту. А червоний диктатор ціною життів сотень тисяч оборонців Києва виграє час на те, щоб перекинути до столиці свій останній і вирішальний резерв – знамениті сибірські дивізії. Таким чином Власов знову врятував уже не одну армію чи фронт, а Москву і весь СРСР від поразки ще у 1941-му. Але йому самому і його бійцям рятуватись заборонили і наказали утримувати Київ до останнього. Еще день, и организованный отвод армии будет невозможен. Дозвіл відступити надходить лише 19 вересня, коли німецькі танкові кліщі змикаються довкола усього київського угруповання далеко позаду, у Лохвиці. Так точно. Є здержатися. Організованого прориву ні у командувача фронту Кирпоноса, ні у Власова та інших командармів уже не виходить. І військам наказують просочуватись до своїх дрібними групами. Допомоги ззовні – жодної. Кирпонос у процесі зазнав поранення і застрелився. А от Власов намагається прорватися пішки. У дорозі його колона розпалась. Через українські ліси та села генерал пішов з невеликою групою та своєю другою дружиною Агнесою. Вона єдина знала українську і могла зійти за місцеву. Нацисти розстрілювали селян за допомогу червоноармійцям, тож молода жінка виходила з лісу до сіл, добувала їжу та інформацію, а зустрівши співчуття, обмінювала військовий одяг та спорядження на цивільне вбрання.
Але залишимо їх на якийсь час у смертельній небезпеці у ворожому тилу і спробуємо зрозуміти, чому в 41-му році Червона армія постійно програвала. Адже мала перевагу в техніці і значно потужніші танки. В чому причина колосальних жертв? На початку війни радянська армія мала в прикордонних областях майже 10 тисяч танків. Вермахт атакував втричі меншою кількістю броньованих машин. Крім того, в них, і це дуже добре видно, набагато легше озброєння. Тому радянські КВ і Т-34 зі своєю надзміцною сталлю були практично невразливими для німецьких гармат. Але Вермахт впевнено перемагав. І тому було кілька причин. Німецькі солдати називали 34-ки моделі 41-го року «Мікі Маусами» через кумедно підняті навіть під час бою люки. А все тому, що в угоду міцності радянські машини мали мінімум щілин і оптики для спостереження за полем бою. Тож командирам і доводилося вилазити з башти, щоб оцінити ситуацію. Натомість німецьким танкам щілин та оптики не бракувало. Вони легші, зате більш маневрені. А ще там більше місця. І найважливіша перевага німецьких танків. Вони усі були обладнані засобами зв'язку, а командирські машини – посиленими радіостанціями, що дозволяли зв'язатись зі штабами і викликати підмогу, артилерію чи авіацію, або скоординувати плани. У Червоній армії радіозв'язком були забезпечені лише машини командирів роти і вище. Решті ставили завдання заздалегідь. Під час бою все було ще складніше. Команду віддавали або прапорцями, вистромившись із люка, або за принципом «роби як я». Тому в атаці радянські танкові частини здебільшого ставали некерованими масами машин, нездатними до складних маневрів. Тим часом Власов разом із вагітною Подмазенко, пройшовши пішки 500 кілометрів за 40 днів, 1 листопада 41-го таки перейшов лінію фронту. Уже в Росії, за Курськом. Зазвичай військових, що вийшли з оточення, у кращому разі жорстко перевіряли в фільтраційних таборах НКВС. У гіршому – розстрілювали. Його одразу запросив на особисту зустріч сам Сталін на підвищення. Насправді він хотів поставити йому нове надзавдання в тій самій безвихідній грі у російську рулетку. Диктатор доручив Власову повторити київське диво. Із розрізнених частин у вкрай обмежені терміни створити боєздатну армію, відстояти столицю і відкинути ворога. Але тепер йшлося про 20-ту армію та оборону Москви. І Власов знову впорався на відмінно. Армія була створена у кінці листопада 41-го. Благодарю за службу, товариші. І одразу вступила в бій прямо на околиці столиці СРСР у Красній Поляні. Бої були важкими. Але за 27 кілометрів від центру Москви Власов зупинив 4-ту панцергрупу Еріха Гьопнера і з початком грудня перейшов у контрнаступ. За два тижні його війська звільнили від нацистів Сонячногірськ, Волоколамськ та взяли штурмом потужний укріпрайон на річці Ламі. До настання нового 1942 року 20-та Власівська армія відкинула нацистські танки на 60 кілометрів. Власов отримує підвищення у званні до генерал-лейтенанта, орден бойового червоного прапора і славу. Його фото разом із іншими командувачами армій Західного фронту друкують усі радянські газети і називають рятівником Москви. Заголовки того часу – війська генерала Власова розвивають успіх. Він потрапляє в документальну хроніку – фільм «Розгром німецьких військ під Москвою». Потім його з цієї стрічки виріжуть. Однак кадри з Власовим залишаться в оскароносній англомовній версії фільму, яку, звичайно ж, ніхто не цензуруватиме. У ставці та серед бійців за Власовим остаточно закріплюється репутація чудотворця і генерала наступу. 27 січня 1942 року кохану Власова Агнесу Подмазенко комісували з військової служби через великий термін вагітності, і генерал відправив її у тил до матері.
З обома дружинами Власов веде активну переписку. Законній дружині він пише, що видужав. Власов дуже застудився у жовтні 41-го при виході з київського котла. Та про те, як б'є фашистів і жене їх на захід. Аня отримувала гроші і пайок, як дружина генерала. Тож їй нічого не бракувало. І все одно він постійно перепитує, чи не потрібно їй чогось, і запевняє, що ніколи її не кине. А у листах до Подмазенко, яку називає Асею, Власов значно ніжніший. Весь час цікавиться її здоров'ям і потребами. Жінка не мала підтримки від держави, тож він висилав їй свою зарплатню та продукти з пайка. А особливо наполегливо генерал розпитував про новонароджену дитину. Парадокс, але з листів випливає, що Агнеса не повідомила Власову навіть стать немовляти. Хоча він про це постійно розпитував. Андрій Власов так до кінця життя і не дізнався, що у нього народився син. Теж Андрій. Також Ася постійно писала, що покине дитину на матір і примчить назад на фронт до свого Андрюші. Але не встигла. Навесні 1942-го Сталін силами двох фронтів спробував деблокувати оточений німцями Ленінград. Та операція провалилася. Друга ударна армія, що найдалі вклинулася у ворожі бойові порядки, опинилася в глибокому оточенні. Як ви гадаєте, кому Сталін доручив врятувати безнадійну ситуацію і відвернути катастрофу? Замість нагороди за успіхи під Москвою, Власов отримав нове підвищення і став заступником командувача фронту, цього разу Волховського. Та насправді це означало, що його знову кидають у саме пекло і намагаються принести у жертву в ім'я вищих інтересів. Основний таран прориву, друга ударна армія, опинився в глибокому оточенні, без харчів і набоїв. Але бійцям і надалі наказували наступати. Сталін змінив командувача армії, але той не зміг нічого зробити. Захворів чи вдало імітував хворобу. І невдовзі був евакуйований з котла. І тоді ставка закидає у котел генерала Власова. На той момент армія вже голодує. Серед бійців фіксують перші випадки людоїдства. На місці Власов розуміє, що про жоден наступ уже не йдеться, і просить у ставки дозволу на прорив до своїх. У відповідь Сталін сам чи за чиєюсь порадою раптом ліквідує увесь Волховський фронт і залишає другу ударну армію без будь-якої підтримки. Це вже була пряма зрада Власова особисто і усіх його знесилених бійців. Їх на квітень 42-го було близько 60 тисяч. Є поширена думка, що при Сталіні в СРСР був порядок. Але це неправда. Інтриги корупції там було не менше, ніж при Хрущові і Брежнєві. Просто при Сталіні це ще все мало присмак крові. Сталін наказує двом фронтам, Ленінградському і Волховському, деблокувати другу столицю СРСР. Операція не вдається. Їм з Москви присилають генерала Власова. Вони це сприймають, командувачі фронтів це сприймають, як натяк, що їх скоро попруть з посад за невдачі. І вони позбуваються конкурента, просто брутально закинувши його вже готовий котел. Після цього командувач Ленінградського фронту ще й починає інтригувати проти свого сусіда, командувача Волховського фронту. І добивається ліквідації всього Волховського фронту, який підтримував армію Власова в оточенні. Про те, що там станеться з Власовим, з його солдатами, десятками тисяч солдатів, нікому не цікаво. В них набагато цікавіша гра. В них боротьба за владу. Шокований Власов
зі своїми голодними ударниками таки пішов на прорив і пробив вороже оточення у кривавому бою в М'ясному Бору. Через вузьку горловину, що прострілювалась наскрізь, йому абсолютним дивом вдалося вивести до 16 тисяч бійців, доки нацисти змогли знову зачинити пастку. У кінці червня знесилені залишки армії були розсіяні німецькою контратакою. Винуватцем катастрофи Сталін призначив командувача Ленінградського фронту Михайла Хозіна. За Власовим послали літак, двомісний У-2, але замість себе командарм відправив у тил поранену жінку воєн-лікаря. Але ж цей літак прислали за вами, товаришу командарм. А якщо товариш Сталін спитає, чому прилетіла я, а не ви? Скажіть, що полководець своїх солдат не бросає. Залишкам армії Власов дав наказ виходити з оточення малими групами. За спогадами тих, хто вижив, після цього генерал впав у цілковиту прострацію. Перестав ховатися від обстрілів і перейматися будь-чим. Тоді Сталін віддав цілу серію наказів партизанам Ленінградської області – знайти і врятувати Власова та його штаб. Та каяття було запізнілим, все було марно. На початку липня штабна бойова група була розсіяна в бою. Від неї, як і в київському котлі, залишилось четверо голодних і знесилених людей на чолі із пораненим у ногу Андрієм Власовим. Вірної, умілої Агнеси поряд уже не було, і Власов, високий, худий, в окулярах-велосипедах, пішов до села сам. Він споров знаки розрізнення з гімнастерки і спробував видати себе за учителя, який заблукав. Попросив у селян їжу в обмін на золотий годинник. При цьому він залишив у себе бельгійський пістолет. Це було загублене в непролазних хащах село Туховежі Ленінградської області. У ньому жили старообрядці, які не відчували ані найменших симпатій до радянської влади. Із відступом Червоної армії селяни одразу обрали старосту та створили загін самооборони. Власову пощастило як потопельнику. Допомоги він попросив саме у новообраного старости. Той одразу впізнав у псевдоучителі Красного і провернув справжню спецоперацію. Чоловік накрив голодному Власову стіл, а поки той їв, сховав відкладений генералом пістолет і викликав самооборону. Озброєні селяни закрили генерала у сараї, а потім привели туди німців.
На знак подяки староста отримав від німців корову, 10 пачок тютюну, 2 пляшки кминної горілки і почесну грамоту. А нацисти отримали розкрученого пропагандою талановитого полководця, упевненого, що Сталін його зрадив. За версією американського історика Джона Еріксона, Власов був одним із найулюбленіших генералів Сталіна. Зрозуміло, що це викликало заздрість колег, особливо тих, які встигли тимчасово втратити довіру вождя народів. За однією з версій, Сталін хотів зробити його начальником Генерального штабу Червоної армії. І хто знає, хто став би тоді маршалом перемоги. Однак замість цих документів Сталін підписав інший – вирок смерті для зрадника генерала Власова. Кінець життя генерала Власова відомий набагато краще, ніж його доля до полону. Він погодився на співпрацю з нацистами під гаслом боротьби за вільну Росію без комісарів та експлуататорів. Про спроби Сталіна його врятувати він ніколи таки не дізнався, як і про долю двох його дружин та сина Андрія Андрійовича. Потрапивши у полон, Власов був упевнений, що його близьких стратили. У СРСР це була окрема стаття репресій – ЧСІРИ – члени сімей ізмінників Родини. А Жуков, поки командував Ленінградським фронтом, взагалі наказав розстрілювати родини усіх, кого взяли в полон. Так дружинам Власова пощастило. Їх судив не трибунал Жукова, а особлива нарада при НКВД СРСР. Їх всього-навсього відправили до таборів. Аню на 8 років, Агнесу на 5. Співпраця Власова з нацистами була лише прийомом гібридної війни з їхнього боку. Генералу дозволили пропагандистську поїздку звільненими від більшовиків районами, а потім усю війну протримали під домашнім арештом у Берліні. А від його імені увесь цей час велась масована антирадянська пропаганда. Російська визвольна армія РОА існувала з 1942-го. І як вороги, так і прихильники називали її Власівською. Але ось парадокс. Сам Власов нею ніколи не командував. Починаючи із дати свого номінального створення у 1942 році і до кінця 1944-го, Власівська армія існувала у вигляді величезної маси окремих рот і батальйонів під командуванням німецьких офіцерів. Їх використовували як на фронтах, так і в тилу проти партизанів. Але Власов до них не мав жодного стосунку. Ними керувало спеціально створене командування східних військ, усі командні посади, в якому займали німці. Та навіть за умови, що існування визвольної армії було фейком, до неї і аналогічних формувань вступили більше мільйона громадян СРСР. Лише наприкінці війни нацисти знову звернулись до Власова. Генерала викликав на прийом Рейхсфюрер СС Генрі Гіммлер і нарешті дозволив формувати дивізії російської визвольної армії із російськими ж офіцерами. Власову дозволили очолити Комітет визволення народів Росії. Так улюбленець Сталіна, його фаворит, внаслідок дій самого вождя та його оточення, став лідером антисталінського руху. Після поразки нацистської Німеччини він не кинув своїх солдатів і спробував разом із кількатисячною колоною прорватись із радянського оточення на захід. Та уже в американській зоні окупації, за доносом зрадника, його машину зупинив патруль Червоної армії.
Я генерал Власов. Гра у російську рулетку з постійним додаванням патронів не передбачає геппі-енду. Сталін хотів стратити Власова публічно, але побоявся. Міністр Держбезпеки Абакумов попередив, що затримані ведуть себе непокірно, а на суді будуть виголошувати ідеї, які, цитую, «об'єктивно можуть збігатися з настроями певної частини населення». Тому генерали головних власівців 1 серпня 1946 року швиденько засудили в закритому режимі і тієї ж ночі таємно повісили у дворі Бутирської в'язниці. Так само без розголосу були страчені ще десятки російських генералів. Але це вже інша таємниця, яких ще багато в історії Другої світової війни.